обслуговування найвищої якості та безліч послуг в одному місті. Поблизу Луцька відкрили найбільший у західному регіоні Renault Store. До слова, компанія «Луцьк Експо» стала офіційним дилером Renault на Волині ще у 2008 році. Нині завдяки плідній співпраці збудували масштабний та надсучасний дилерський центр. Це насправді той проєкт чи той об'єкт, який тішить душу, тішить серце і надихає на якісь подальші звершення. Кілька останніх років ми також на території Волинської області є номер один по продажах на цей регіон. Сучасний дизайн нового дилерського центру «Луцьк Експо» – це не просто центр з продажу та обслуговування автомобілів, а бутик, який транслює історію і цінності брендів. Бутик, у якому кожен клієнт буде почувати себе комфортно, щойно в'їхавши на територію. Renault Store робить шлях клієнта зрозумілим та легким. Чітко виділені всі зони центру – зона сервісу, зона продажу, зона відпочинку для клієнтів, зона тест-драйву, зона новинки. Renault Store – це сучасна вітрина бренду і його новинок. Тож кожен охочий зможе тут пригледіти щось для себе, поцікавитися моделями автівок та спробувати себе на водійському місці, аби оглянути можливості автівки. Всі працівники сервісу пройшли курс спеціальної підготовки у навчальному центрі Renault. Тож тут лише висококваліфікований персонал та новітнє обладнання, що дозволяє виконувати складні ремонти та гарантувати їх якість. Зона сервісу більше 600 метрів квадратних. Тут є тест-лінія з вібростендом, 10 підйомників, у тому числі 4-стійочний з 3D-розвалом, а також 2 5-тонних, 5 на 3,5 тонни та 2 на 4. Також сервіс має 2 мийки, сучасний шиномонтаж та балансувальний стенд для шин. Кожен клієнт має можливість замовити додаткове обладнання на свій автомобіль, адже доступний широкий вибір аксесуарів та є можливість швидко і якісно їх встановити. Складські запаси запчастин, що дозволяє нам обслуговувати автомобілі практично без затримки і не чекати, поки запчастини прийдуть для клієнта. Завітали на відкриття центру й імпортери. Кажуть, що співпрацею втішені і сподіваються, що Renault Store ще більше сприятиме популяризації бренду. Для нас минулий рік був дуже успішний. Ми 7-й рік поспіль займаємо перше місце на ринку України як бренд Renault. Це важливо для компанії. Я радий бути сьогодні з вами. Такі відкриття – це хороші інвестиції в бренд Renault. Це підтверджує, що наше партнерство взаємне і надійне. Хочу подякувати за співпрацю, за той рівень якості і результати, які досягає Луцьк Експо. І впевнений у подальшому плідному партнерстві. Для компанії головне бути ближче та доступніше до клієнтів, тому планують розвивати дилерську мережу по усій Україні. За декілька років ми плануємо, що наша дилерська мережа сягне 50 точок по всій Україні. Це означає, що клієнту не потрібно буде тратити довгий шлях, щоб обслужити свій автомобіль, особливо якщо людина, наш клієнт, живе в районному центрі, там де зараз немає представництва Renault. Це перший крок до змін. Тож ви зможете користуватися послугами найбільшого у західному регіоні Renault Store за адресою село Гараджа, вулиця Київська, 121.